Сьогодні, 2 лютого, відзначають День бабака. Вважається, що саме цього дня хвостатий може передбачити прихід весни. Буде вона ранньою чи доведеться ще трохи позимувати? Цікавим є те, що саме такі прогнози, як правило, збуваються. До речі, це традиційне та дуже популярне свято в США та Канаді. Та чи вірять у такі передбачення мукачівці? Давайте дізнаємось. Погоду, я думаю, що може якийсь сезон на майбутнє, бо тварини якось відчувають і землетруси, і погодні умови, я думаю, що може таке бути. Як вийде, деколи може, деколи співпадає. Тобто ви вірите в це? Ні, 50 на 50. Не знаю чому, але не вірю такої. Я знаю, кажуть, нема сонечка, не напугаєшся, значить буде скоро весна. Тобто ви вірите? Знаю, я ні. Наверное, да. Хотелось бы. Хотелось бы верить. Но они чувствуют. Они чувствуют природу, наверное, больше, чем люди. Чи вірю я в те? Щось хочеться вірити добре. Будемо вірити, що вона передбачить. І буде гарна і весна, і літо буде гарне. Дай Бог, щоб тільки справдилися її ці прогнози. Так, якщо гідрометцентр помиляється, то ясна справа, що і сорок, напевно, може помилитися. Щороку саме цього дня бабака будять від зимової сплячки. Вважають, якщо хвостатий спокійно покидає нору та вільно гуляє після пробудження, то весна почнеться вже скоро. Та якщо ж гризун лякається своєї тіні і ховається назад до нори, тепла доведеться ще почекати. Ми ж сподіваємось на втішний прогноз.